маленькі називаються бочки, а такі великі називаються бути. І бачите, оці цифри посередині кожної ємкості – це об'єм, скільки літрів. Ну, бочки в усіх викатують на мойку, на пропарювання, вони повинні бути стерильні і чисті. А такі великі бути, вони стаціонарні, їх на вулиці виготовляють, але вони не вміщаються в ці прольоти. Тому кожну досточку нумерують, розбирають, приносять сюди і знову собирають. Більше вони не рухаються. Але ж ви спитаєте, як їх мити, тому зверніть увагу, кожен бут знизу має люк дверці. І от ставиться лесенка, зверху шпунтове отверстие, вовнутрь становиться шланг, насосом воно викачується, а тоді люк відкривається, і в таку дирку, так, рука, голова і туловище повністю людина всередину залазить і миє. І що саме цікаве, що всі вилазять під нас. Ну так. Тут ми знаходимося на глибині 18 метрів, це саме глибоке місце в підвалі. А над нами знаходиться цех переробки винограду, і вже через місяць у нас буде сезон. Тоннами везуть виноград, всі технологічні процеси механізовані, а потім звідти ми тягнемо шланги і насосом іде заповнення. Так у нас кожна вулиця має назви. Це як реліквії фамілії тих власників, які були до радянської влади. От ми з вами пройшлися по вулиці, яка називається Арвайка. Це був хазяїн Арваї. А тепер, бачите, тут не тупік. Для вас я включу світло, ми лише зайдемо, подивимося і вернемося, щоб ви не думали, що я лапшу вам навішую. Там Кріцканя, є Патайка, Кирічаненка, Дикунка, Шагіка. І виходить, свого роду, як маленьке підземне містечко, з назви вулиці ми так орієнтуємося. Подивіться, ведь фактично ця половина підвалу, де ми з вами знаходимося, називалися церковною, тому що в свій час це була власні церкви, яка давала в оренду частним ліцям. А оці перші двері, бачите, три ступенечки, ми ніколи там ні вино не держали, ні бочки, це келія, де священник отмалював гріхи, знімав порчу, і в ті часи були такі закони, доки священник не помолиться над молодим віном, прихожани не мали права його вживати. Тоді були дуже сурові такі закони. Ну, зараз ми привели в порядок тут, це все було в бочках, в бутах, ну, ми зараз повичищали, у нас на днях була презентація губернатора Закарпатської області, з журналістами, з курсоводами, тут всі були, тут в Янбі були, дуже зручно рівня. І ви можете прийти подивитися, що вам не лапшу не вішало. Ну що, дівчатки, йдемо, повертаємося далі, йдемо, бо я виключу світло. Не, подождите, виключайте. А бачите, от стіна замурована, ось таких є 12 стін. Часть при Совєтському Союзі замурували, а є, що до Совєтського Союзу замурували. А що за ними, ми не знаємо. Потребності немає, тому що виноград. Там золото. Ой, це знаєте, в нас що були пограничники, ребята, десь півтора года тому назад. А один парень каже, ви знаєте, в нас є така апаратура, що не треба стіни довбати, можна посвітити і побачити. Я кажу, ребята, давайте домовимося, ви прийдете, ми потихеньку зробимо обстеження, що знайдемо в сокровищі, поділимось. Ну я сказала, поділимось, так вони не приїжджають. Ну що ви знали, що наші... Ой, світло не виключила і пішла. Дівчатки, мусите пропустити. Скажіть, як сюди людина може влізти? Ось, спасибо. Ні, дівчатки, бачите люк? От такий люк, отак, рука, голова, плечі, всередину залазить людина. От ви б залізли, ви б плесенька. А я ж не залізу. Ну ви тільки пробочки можете. Теж непогано. А де люк? А тут люк. Він розкручується. А ми електричні лампочки будемо спостерігати, а вино, щоб ви знали, кисти середовищі і при зберіганні вино має плати світла без фіксації на камі. Бо якщо ми виключили біле вино, бриллянтове можна замінити. Благоухи ще немає. Що Наталочка, все добре, ти хочу спати, як я статушки. Марха Ямей, профікс. Тут стоїш. Ва. А куди вона? Стоціниш. Ну так, ні, тут не стоціниш. Вона стоїш. Стоціниш.
А тут что-то как пожар был.